На телеканалі ЮА Рівне час новин. У студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Заробляти на відходах будуть в Бугринській об'єднаній тергромаді. Сьогодні тут запустили перше в області комунальне виробництво пелет. У Рівному стартував фінальний етап всеукраїнського конкурсу за професією муляр. Учасники – учні профтехзакладів з усіх областей України. У суботу Рівне прийматиме чемпіонат Європи зі спідвею серед юніорів. Події такого масштабу на мототреці не було 6 років. Було повністю відремонтовано всі глядацькі сектори, пофарбовано, наведено ремонт в закритому парку. Токсичні речовини в Рівненському колегіумі виявили не лише в гімнастичному залі, а й у сусідньому навчальному класі. Там концентрація фенолу в повітрі у 5 перевищує норму, формальдегіду – в понад 2 рази. Такі результати нових досліджень обласного лабораторного центру. Але його керівник Роман Сафонов не виключає, що шкідливі речовини могли перенести протягом. Він наголошує, наразі це проміжні результати. Лаборанти вже перевірили надані їм зразки здертої зі стін будівельної суміші та лінолеуму. Перевищення рівнів міграції токсичних речовин не зафіксовано. При цьому фахівці здивовані, чому клей на лінолеумі не затвердів. Підозрюють через вологу бетонну основу. Він був не полімеризований, а в такому стані він не може не відділяти небезпечних речовин. Ми зробили модельне середовище. В дослідженнях були наближені модельне середовище до реальних умов і виявили також перевищення міграції шкідливих речовин. Чи це єдиний фактор? Будемо досліджувати далі. Першочергові заходи, які треба реалізувати, зняти цей клей, дочекатись, поки бетонна основа буде суха, тоді провести повторні вимірювання, принаймні так ми бачимо ситуацію, а далі вже приймати наступне рішення. Заробляти на відходах будуть в Бугринській об'єднаній тергромаді. Сьогодні тут запустили перше в області комунальне виробництво пелет. Універсальну лінію встановили за спільну кошт громади і Державного фонду регіонального розвитку. Вона продукуватиме гранули й брикети, а сировиною слугуватиме не тільки деревна тирса, а й соломи і відходи від соняшника. Валентина Гордич з подробицями. Ну що, погнали? Так. От тут бункер, куди загружається тирса, сушильний барабан, і далі йде процес виготовлення гранули. В Бугринській ОТГ запустили перше в області комунальне виробництво пелет. На виході маємо продукт, це паливна гранула. Ми займаємося вже більше 10 років виготовленням от таких ліній по виробництву біопалива. Сьогодні новина в тому, що ця лінія – це перша лінія, яка зроблена за державні кошти. 10% було надано наших коштів місцевого бюджету, а 90% – Державного фонду регіонального розвитку. Вартість його склала 3,2 мільйона гривень. Ми його закупили. Все обладнання, враховуючи поставку, настановку, навчання персоналу, все повністю входило в даний проєкт. Його буде обслуговувати комунальне підприємство, воно заключає договори на сировину, на закупівлю сировини, і буде виготовляти, також продавати. Це зразки біопалива, яке можна виготовляти на цій універсальній установці. За сировину можуть правити не тільки деревна тирса і кора, а й відходи соняшника і солома. Це те, що на сьогоднішній день люди його підприємство викидають, спалюють десь, а воно тут переробиться і буде ефективним, корисним паливом. В деяких закладах вже є пальники закуплені під дану пілету, в інших буде встановлено додатково і будемо працювати над тим, щоб дане паливо забезпечувати себе і не тільки. Порядка 600 кілограм гранули в годину і 300 в середньому кілограм брикета, опять же, в годину. Це більш чим достатньо, щоб забезпечити свої об'єкти гранулою. І якщо буде достатня кількість сировини, буде цієї гранули надлишок, вони зможуть її продавати.
вже підійшли до того, що не тільки латаємо дірки, наприклад, як заміна пластикових вікон, заміна покрівлі в школах чи в садочках, а це і заробіток коштів. Розумієте, громада буде заробляти гроші. Таких проєктів насправді небагато, і ми його будемо множити по всій області. Сьогодні в нас присутні тут проєктні менеджери з всіх об'єднаних громад області. Вони це бачать, і вже багато декілька громад готують подібні проєкти. Валентина Гордич, Назар Мідріган, новини ЮА Рівне. Позачергова сесія Рівнеради 7 лютого відбулася незаконно. Таким є рішення окружного адміністративного судді. Легітимність її проведення оскаржив депутат Роман Стасюк. Нагадаємо, під час цієї сесії було розглянуто питання про виділення 20 мільйонів гривень на реконструкцію стадіону «Авангард». Судовий вердикт вступить в силу через місяць. Якщо Рівнерада не подасть апеляції, її рішення про виділення 20 мільйонів буде скасоване. Там йшлося не про реконструкцію стадіону «Авангард», а про незаконність позачергової сесії. Тому що нагальності і терміновості в скликанні позачергової сесії по цих питаннях не було. Чітко в регламенті прописано, що позачергова сесія скликається в виключних випадках, коли вводиться надзвичайний стан. Я за стадіон, я за розвиток спорту. Просто в законний спосіб це треба робити. У нас є декілька варіантів дій, примітивно простих, що, так сказати, зведе на нуль всі ці зусилля. Всім, хто хоче завадити будівництво, скажу, що нічого не вийде. І проєкт допрацюється. Так, затягнувся, але вже в роботі, вже на виході допрацюється. І конкурс буде об'явлений, і гроші будуть виділені. Ми знаємо, як це зробити, незалежно від рішення суду. На Рівненщині скасували два дизель-потяги – ранковий з полученням з Долбунів-Сарни та вечірній Удрицьк з Долбунів. Цим невдоволені рівненські пенсіонери, котрі користувалися ними, щоб безкоштовно доїхати на свої дачі у Кам'яногірську. Тепер вони змушені пересісти на маршрутки і платити повну вартість проїзду. У Львівській залізниці пояснюють, цей дизель-потяг нині перебуває в ремонті. До своєї дачі у Кам'яногірську пенсіонерка Ганна Колоденська їздила ранковим дизелем з Долбунів-Сарни. Тепер змушена пересісти на маршрутку. Із 10 травня нам зробили такий подарунок, відмінили наш перший дизель-поїзд на 7.07. І ми тепер мусимо їздити маршруткою, яка коштує 20 гривень туди, 20 гривень назад. Ну якщо, хай не кожен день, хай я два рази в тиждень. 40 і 40, 80 на 4 тижні. Скільки? 320 гривень вже. А комуналка? А що їсти? З 10 травня цей дизель-потяг не курсує. Добрий день. А скажіть, будь ласка, чому відмінили дизелі ранкові з Долбунів-Сарни і з Долбунів-Удрицьк? Відмінили всім на всім з Долбунів-Сарни. Саме нерентабельність. Через нерентабельність? Потяг наразі перебуває у ремонті, повідомили у Львівській залізниці. Коли його завершать, не уточнюють, посилаючись на брак фінансування з місцевих бюджетів. Ми перевезли пасажирів у 2017 році 6 мільйонів. На загальну суму 68 мільйонів. Отримали тільки компенсації, це повністю по Львівській залізниці, отримали компенсації 8 мільйонів. А якщо говоримо закупівля нового рухомого складу, навіть не то, що закупівля, а ремонт при плані виду ремонту, такий як КР-2, обходиться 30 мільйонів. Що ми навіть не заробили, щоб відремонтувати хоч один поїзд. Покривати витрати за перевезення пільговиків на Рівненщині будуть, розповідає начальник управління інфраструктури та промисловості Федір Місюра. Про це мають подбати райони. На сьогоднішній день є певна співпраця із районами і «Укрзалізницею» про відшкодування пільгових перевезень за рахунок сплати ПДФО. Тобто, враховуючи те, що кошти за податок фізичних осіб будуть осідати в районах, і за рахунок цих коштів буде відшкодування за пільгові перевезення. Зараз з деякими районами вже укладені договори на відшкодування, а деякі райони дане питання винесли на свої сесії. А дизель-поїзд для приміського сполучення з Долбунів-Сарни та з Долбунів-Удрицьк у Львівській залізниці обіцяють знайти. Хоча для цього доведеться зняти потяги з інших напрямків. Зараз ми працюємо з керівництвом депо спільно. Ми переглядаємо, щоб сьогодні відмінити з Долбунів-Сарни, завтра відмінимо, для прикладу, з Долбунів-Коли.
а післязавтра вже з Лубунів Сарни поїде. Такого плану. Про конкретні дати зміни руху можна буде дізнатись з оголошень на вокзалах або на сайті Львівської залізниці. Ірина Лаговська, новини ЮА Рівне. У Рівному на вулиці Міцкевича біля піцерії «Авеню» в автомобілі BMW X5 виявили бурштин. На місці працюють наші кореспонденти. Нам вдалося з'ясувати, що там тривають слідчі дії, перевірку проводять працівники управління захисту економіки та патрульної поліції. Про кількість виявленого бурштину та інші деталі ми розповімо у наших ранкових випусках. Польотів з Рівного до Туреччини побільшує. Сьогодні свою чартерну програму представили туроператор TPG та авіакомпанія «Браво», які торік вже возили туристів з Рівного до Анталії. Їх перший цьогоріч політ заплановано на найближчу п'ятницю. Чартерні рейси здійснюватимуть двічі на тиждень. Нагадаємо, на початку травня перший рейс з Рівного до Анталії здійснив інший туроператор JoinUp. Таким чином, відтепер чартери до Туреччини з нашого аеропорту літатимуть 4 рази на тиждень, перевозитимуть туристів літаки «Макдуглас». Обговорювали використання інших типів літаків, зокрема «Боїнгів». На жаль, ми ще не впевнені в тому, що аеропорт зможе прийняти такий тип літаків. Як тільки наша спеціальна комісія від авіакомпанії прийме остаточне рішення, що можна використовувати «Боїнг» із аеропорту «Рівне», тоді ми і будемо розглядати таку можливість. Будемо розглядати. У Рівному стартував фінальний етап всеукраїнського конкурсу за професією муляр. Учасники – учні профтехзакладів з усіх областей України. Загалом до фіналу конкурсу потрапило 24 юних мулярів. Вчора вони виконували теоретичні завдання. Сьогодні свою професійність показували на практиці. Сьогодні проходить, зараз ви бачите, третій конкурс всеукраїнський профтехучилищ мулярів, які приїхали дітки зі всієї України, 24 учасника. Завдання – потрібно положити 0,63 куба облицювальної цегли із розшивкою з усіх сторін. Всім однакові завдання, всім однакові умови. На зведення ось такої цегляної конструкції учасникам відвели 6 годин. Завишки вона має бути 1 метр. Я тренувався, там зробив пару конструкцій таких самих. Вже якби більш-менш розумію, що де я. Бачите, аж пот виступив. Ну, складна трошки, там вже зависоко подогнав, зараз буду розшивати знову. Усі ці хлопці – вихованці профтехзакладів, які навчаються на муляра. Хотів би хоч ця у десятку попасти. Стараюся. Так не знаю. Краще за мене. Не маєш указати. Кожен робить, як може і як знає. Учасники змагаються під номерами, які витягнули на осліп. Це для того, аби члени журі не знали, який профтехзаклад вони представляють. Ніхто не знає, з якої області. Той список, в якому вони вчора тягнули номерки свої, він у мене. Його ніхто не бачить і не знає. Тобто учні, я не знаю, хто. Мені це не цікаво. Я сама педагог. Мені цікаво, щоб учні показали себе. Треба визначити, хто буде кращий, а не яка область, яке що, розумієте? Мені все одно, хто буде кращий, аби він був дійсно кращий. Боже, якби ці учасники кожного року залишалися в Україні, це для України такий джекпот, що ви просто не представляєте. Переможця конкурсу мулярів журі визначить завтра. Тетяна Климчук, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне. Чоловіка, який забрав кошики з меморіалу загиблим у Другій світовій війні, встановили завдяки камері відеоспостереження. Інцидент трапився у Зорі. Представники місцевої влади помітили, що після вшанування зникли корзини для квітів. Переглядаючи запис однієї із камер, яку встановили за кошти власного бюджету, вони і з'ясували, хто це зробив. Ним виявився місцевий житель. За заявою Зорянської сільради, справу передали до поліції. Далі суд інкримінують чоловікові дрібну крадіжку. Він все рівно
понесе вже судові витрати, тобто судовий збір, і все рівно суд йому призначить чи громадські роботи, якщо напевно, тому що він не працюючий. І ми його зможемо залучити знову ж таки до того пам'ятника, до прибирання. Якщо він буде прибирати в парку, щоб кожна мама з дитинкою йшла і казала, он синочок, це цей дядя, який вкрав кошик. І бачиш, що він зараз має? Він зараз прибирає там, де він крав. Ну, тобто, щоб хоч якась була наука для всіх. Вперше після шестирічної перерви Рівне готується приймати міжнародний турнір зі спідвею під егідою Європейського мотоциклетного союзу. Це буде півфінал чемпіонату Європи серед юніорів віком до 21 року. До нас приїдуть гонщики з 8 країн. Сьогодні оргкомітет перевірив готовність рівненського мототрека до старту. Склад оргкомітету із проведення чемпіонату Європи зі спідвею різноманітний – від посадовців і правоохоронців до рятувальників і працівників обласної філармонії. Одні мають подбати про безпеку і порядок, інші – про урочисте відкриття. Але насамперед необхідно отримати ліцензію для мототрека. У п'ятницю в Рівне приїде комісар Європейського мотоциклетного союзу, який перевірить його готовність. Було повністю відремонтовано всі глядацькі сектори, пофарбовано, наведено ремонт в закритому парку, на самому стадіоні, на прилеглій території. Є питання по закритому парку, ми їх зараз закінчуємо, тому що зараз в наш час кожен спортсмен має декілька мотоциклів, і територія закритого парку наша трошки не відповідає вимогам. Будуть зауваження, не може бути також, щоб зауваження до споруди не були, тому що у вересні стадіону вже виповнюється 35 років. Але ж він так більш-менш підтримується в належному стані. Я думаю, що ми пройдемо акредитацію. Гарні доріжки підготували до офіційних тренувань, які відбудуться у п'ятницю. Надувні борти перевірені і готові до змагань. У них візьмуть участь спідвеїсти із 9 країн. За словами співорганізатора турніру Сергія Головні, найсильніший склад у польської команди. На чолі з Віктором Лампартом, це топовий спортсмен першої польської ліги, віце-чемпіон світу серед юніорів минулого року у класі 250 см кубічних. Дуже талановитий хлопець, так само дуже талановиті хлопці з Латвії. І чудовий словенець Нік Скор'я. Від України стартуватимуть двоє. Це чемпіон минулого сезону Дмитро Мостовик із Червонограда і віце-чемпіон Марко Левішин з Рівного. Марку Левішину комунальний заклад Рівненський міський спортивно-технічний клуб виділив на ці змагання мотоцикл та двигун. У нього також є свій один мотоцикл і, можливо, нам вдасться домовитись з одним з наших партнерів, який надасть допомогу по підготовці ще одного двигуна, також потужного. Він буде забезпечений фактично 4 мотоциклами, 2 він має вибрати. Відкриття змагань відбудеться у суботу, 19 травня о 16 годині. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, новини ЮА Рівне. З перемоги розпочала волейбольна команда «НУВГП» другий тур чемпіонату Вищої студентської ліги України. На власному майданчику рівненські студенти здолали суперників з Харківського національного університету. Команда «Водника», вона у червоній формі, обіграла харків'ян з рахунком 3-0. В першу чергу ми програли подачу прийом. Все-таки команда ваша грала у своєму залі, мали перевагу. Може, не зібралися, а може, деякі гравці перегоріли. Результатом задоволений, тому що перші дві партії вони легко виграли, третю трошки зупинились, що дало поштовх для команди противника. Я думаю, що задача, яка стоїть перед командою, всі ігри в цьому турі виграти і попасти в фінал. Тому сьогоднішня дуже важлива гра. Наступна гра туру Вищої студентської ліги з волейболу у Рівному відбудеться завтра в спорткомплексі «НУВГП». Рівненські студенти прийматимуть суперників з Вінниці. Початок об 11 годині. Сьогодні стартував другий тур чемпіонату України студентської ліги. Приймають участь 8 команд. Це є ешелон топ-рівня. Тобто в ньому приймають участь гравці, які грають в чемпіонаті України, суперліги, вищої ліги. Тур стартував сьогодні і буде продовжуватись 17, 18, 19 числа.
На цю годину у мене все. Ще більше новин шукайте на нашому сайті, долучайтесь до нас і в соціальних мережах Facebook та Twitter. Я з вами прощаюсь. У студії працювала Тетяна Климчук. До зустрічі і нехай щастить!